Юлія Растворова – мати двох дітей. Старшій доньці 16 років. Молодшому Даніїлу – 2 рочки і 9 місяців. Втім, не дивлячись на вже існуючий досвід у вихованні старшої дитини, жінці іноді доводиться складно. А все через істерики, які так полюбляє влаштовувати Даніїл. «Моя дитина найкраща. Так скажуть всі батьки про свою малечу. Але часто я задаю собі питання, чи гарна я мама. Особливо це відбувається під час дитячих істерик. У людних місцях, коли ти не можеш дати раду дитині, коли ти не знаєш, як себе поводитися, почуваєш себе безпорадною, вона тебе не слухає. Це буває у супермаркетах, в магазинах, у дитячому садочку, вдома». Психологи зазначають, найчастіше від такої поведінки дітей страждають самі батьки. Адже це їм стає незручно перед іншими людьми. І саме дорослі бояться, що про них подумають оточуючі. Саме через це матусі найчастіше і починають потурати дітям. Батьки мають розуміти, що їм, по-перше, потрібно сконцентруватися на дитині, а не на зовнішніх стимулах. Тобто не про те, що люди скажуть, не про те, що як я виглядаю, я погана матуся, а про те, що з моєю дитиною відбувається зараз не те, що мені потрібно. Тому щось потрібно робити. До істерик дитина вдається тому, що раніше цей механізм вже спрацьовував на її користь. Малеча заплакала, затупотіла ногами і бажана іграшка в її руках. Саме тому вона і практикує таку поведінку. «Потрібно стабілізувати в першу чергу свій стан. Глибоко вдихніть, видихніть. Сядьте на рівень зросту дитини, очі перед очима. Спокійно, врівноважено скажіть дитині, що ви хочете від неї. Заспокоїмося, пішли, ми з тобою це обговоримо. Але це має бути тільки стабільний емоційний стан самого дорослого». Після того, як матуся провела бесіду з дитиною, психологиня радить за можливістю вивести її у більш спокійне місце, де немає аудиторії. Тоді влаштовувати істерику малюку стане просто нецікаво.